Це перший фільм про війну, знятий під час війни для кінопрокату. Це документальна кінореконструкція. Фільм без акторів. В цьому фільмі головні ролі виконують самі волонтери. Фільм складається з чотирьох новел, де справжні герої від свого імені розповідають про свої героїчні вчинки. А ми за допомогою кінокадрів все це показуємо. Саме в такому контрасті, в якому вони це переживали. Бо це фільм не про хронологію подій. Це фільм про переживання наших героїв, про їх вчинки, про їх віру, про їх біль, про їх страждання і про їх дух. От про що цей фільм. Саме, мабуть, страшніше в моєму житті було. Одна помилка і нам кінець. Це все історії про евакуацію. В мене так вийшло, що тих людей, кого я евакуював, вони більш були люди літнього віку, яким важко було передвигатись. Когось ми виносили на носилках, ну, на ковдрах, на простирадлах, і когось на руках. І, ну, були моменти небезпечні, були моменти, коли потрапив я під обстріл і виповзав просто, мені здавалося, що по мені стріляють автоматними чергами, але дякувати Богу, залишився живий. Спочатку я не думав, що це я буду робити, вивозити їх. Я просто знайшов волонтера, хто вивозить з Ірпеня, передав йому список. А потім наступного дня ми домовились зустрітись зранку, і я зрозумів, що я можу це робити більш ефективно, тому що я знаю Ірпінь, а він не знає, він з Києва. Але в нього там була вже в Ірпіні машина. І ми це почали робити разом, і я вже побачив на свої очі, що це не так страшно, не так ризиковано, як це ти читаєш в ленті, де новини. Ну, потім переборов цей страх і почав їздити. Десь біля тижня я кожного дня приїздив в Ірпінь і вивозив людей. Я не був так близько до смерті, як саме в цей березень 22-го року. Я сам бучанець. І 25 лютого мені вдалося вивезти свою сім'ю, четверо дітей, дружину. Але я знав, що дуже багато людей залишилося в підвалах. Тобто люди надіялися, що все-таки, ну, їм удасться урятуватися без евакуації. І розуміючи ту небезпеку, тобто знаходячись в місті Києві, у мене, ну, все-таки кожного дня, тобто фактично березень, початок березня місяця, це був план, як спробувати допомогти цим людям. Ми фактично забирали людей з-під обстрілів. Тобто були такі ситуації, коли на 12-й лінії ми вивозимо будинок, 62 людини, а на 6-й лінії вже кадирівці, вже з БТРами, тобто вони фактично могли перерізати шлях. І отакі кошки-мишки були весь березень місяць. Двічі попадав під обстріли, отримав 4 поранення, тобто 4 кулі було всаджено з 24 березня. Для мене це день другого народження. Я все-таки нарвався на засідку, але не дивлячись на те, що 6 чоловік фактично обстрілювали, то для мене це було, ну, чудом. У мене було бажання урятувати тих людей. Я не знав, скільки буде, да? Скільки цих людей буде, але коли, ну, цифра зросла понад 6 тисяч, для мене це був, знаєте, якби ковток свіжого повітря, що знову і знову треба продовжувати робити свою роботу. Нехай цей фільм буде не про одну людину, а про всіх людей, про кожного волонтера, який докладає своїх зусиль до порятунку людей. В такі моменти твій розум каже, що тобі потрібно тікати, це все того не варте, але ти віриш в власні сили і ти далі продовжуєш свою роботу.